Водна блокада Криму. Дамба на північно-кримському каналі, яка відрізає анексований півострів від Дніпровської води. Телеканал АТР отримав ексклюзивне відео бетонної греблі. Перший етап будівництва завершився ще навесні 2017 року. Держава витратила на це 35 мільйонів гривень. Нині, за повідомленням управління північно-кримського каналу, дамба готова на 80-90%. Остаточно добудувати обіцяли восени цього року. Вода з Каховського водосховища, яку вдалося заощадити, тепер зрошує фермерські угіддя Херсонщини. А ось це теж дамба на тому ж північно-кримському каналі, але тимчасова, збудована ще 2014 року. Тоді, після анексії Криму, Україна припинила поставку прісної води на півострів. Гребля із мішків стоїть і донині. Її міцність під питанням. Як бачимо з цих кадрів, вода крізь неї суттєво просочується. У руслі каналу у бік Криму навіть утворилися водоймище. Та навіть якщо тимчасова дамба не встоїть, бетонна гребля утримує потік води. До Криму він дійде лише після того, як окупанти залишать півострів.